на папері виявляється, у нас в країні реально тупіза ветеранських організацій. Ці ветеранські організації отримують мільйони, і ці мільйони потім освоюють. Освоюють вони їх, як правило, на засідання, на триденні семінари на турбазах, на святкування як ватних свят. Виявилося, що не така вже бідна в нас країна. Виявилося, що гроші-то в країні є. І це сьогодні попереджувальний заход. Ви можете побачити, як спонтанно за один день зібралося дуже багато неравнодушних людей. Я вам гарантую, що якщо ви нічого не зробите, то тут будуть тисячі людей з усіх регіонів. Що ми требуємо? Ми ж не требуємо прекратити фінансування. В першу чергу ми требуємо розібратися, провести верифікацію реципієнтів. Кто такие? Кто эти люди, которые получают бюджетные деньги? Второе. За что они получают? На что они их тратят? Сделать аудит и после этого ввести новый порядок финансирования. Суть нового порядка – это как грантодатели финансировать проекты. Вот есть такое выражение, немножко некультурное – платить за жопочасы. Человек просто сидит и за эти жопочасы ему начисляют деньги. Так вот мы не хотим, чтобы ветеранам платили за жопочасы. Если хотите им помогать просто прибавку к пенсии, сделайте целевые субсидии и платите. Мы хотим, чтобы финансировались проекты. Да, треба менять, але треба поменять тоді не тільки закон про статус ветеранів війни, а закон про ветеранські об'єднання, верніше, громадські об'єднання, де чітко визначено, що під конкурс не підпадають ветерани. І вони під цей конкурс не підпадають. Це треба зробити, і це треба зробити на законодавчому рівні через Верховну Раду. Кошти, знов-таки, всі кошти, які йдуть, вони йдуть через нашу організацію, через нашу урядову установу, але вони контролюються, знов-таки, і Міністерством соціальної політики, і органами контрольно-ревізійного управління.